Діра в бюджеті на мільярди гривень, сотні загублених життів та зростання в рази випадків ігрової залежності у підлітків. Все це про гральну індустрію, поки заборонену в Україні. До 60 мільярдів гривень на рік. Це обсяг грошей, які граються, програються і взагалі залучений в азартний бізнес зараз. Оце чорний неіснуючий азартний, формально неіснуючий бізнес. Вперше за 10 років азартні ігри збираються легалізувати. Та чи вийде цей бізнес із тіні? Зайняття нелегальним азартним бізнесом це насправді повинно бути тяжким злочином. Хто кришує підпільні гральні заклади на Київщині? Та чому казино під прикриттям неможливо закрити? Дивіться за мить. Завдяки подібним незаконним гральним закладам їхні власники щорічно кладуть до кишені мільйони гривень. Без можливості виграшу. Щоб гра в рулетку була не лише законною, а й чесною, влада планує не просто легалізувати цей бізнес, а й створити онлайн-систему для контролю. Законопроект передбачає взагалі перехідний період розміром в один рік, коли це всім дається цей час на існування в тому стані, який абсолютно є зараз. Державі цей час потрібен на створення онлайн-системи. Тож, поки онлайн-система буде в стані розробки, боротися з підпільними казино повинні правоохоронні органи. Та й тут не все так просто, адже відповідальність за, наприклад, таку нелегальну точку – штраф. Максимальна сума – усього 300 тисяч гривень. Копійки для підпільних азартних підприємців. Зайняття нелегальним азартним бізнесом – це насправді повинно бути тяжким злочином. Тяжким злочином, за який, на мою думку, повинно бути передбачено, в тому числі позбавлення волі на тривалий строк. Тому що нелегальний азартний бізнес приносить дуже багато проблем. Страна повністю охвачена нелегальними гральними салонами. Ці салони контролюються прокуратурою, МВД і СБУ. В одному з минулих розслідувань ми розповідали, як нам вдалося викрити цілу гральну мережу на Київщині. А що змінилося за цей час, давайте перевіримо. Play your bet. Нагадаємо, у Васильківському районі ми відшукали близько 10 незаконних гральних закладів під брендом «Лотомаркет». Хоча насправді до державної лотереї вони не мають жодного відношення. За словами місцевих, ймовірний власник – підприємець Василь Гедзик, який працює за підтримки місцевої організації «Право та захист Васильківщини». Ми шукаємо Гедзик Василь Миколаївич. Чули такого? Ага. А скажіть, це правда, що він тримає ігровий бізнес у вас? Ну, так. Да. Василькові нас. І Василькові теж? Ну, так. Да. А ще в яких городах? Біла церква, Кобун. А, це він, так? Це Кобун. Угу. А знаєте таку організацію «Право та захист Васильківщини»? Ну, так. Да. А вони якось пов'язані? Вони їхні спонсори, звісно. Зібрані факти під час розслідування ми передали правоохоронним органам, які провели рейд та закрили одну з підпільних точок. Виявлено гральні автомати, виявлені системні блоки, виявлені грошові кошти, виявлені алкогольні напої, тумбочки, на яких розміщуються ті гральні прилади, стільці, на яких сидять. Ми перевірили, наразі заклад не працює, проте чи надовго, адже раніше правоохоронці вже закривали його. Пильнуємо далі. Це Калинівка. Як бачимо, тут все як було. І підпільний лотомаркет в очікуванні азартнозалежних клієнтів. Прямуємо до Василькова. Ось гральний заклад, який ми показували в попередньому розслідуванні. І тут нелегальна установа рада азартним гостям. Так само, як і ще один буцімто лотомаркет. Тож виходить, що поліція чомусь не квапиться їх закривати. По всім цим незаконним закладам проводиться певна оперативна робота, яку не можу озвучувати на широкий загал. Скажімо так, для того, щоб взяти в кільце і завдати точкового удару по нашим об'єктам, які незаконно функціонують. А от Олександра Дубінського, нардепа, якого обрали до Верховної Ради у цьому окрузі, така неспішність правоохоронців не дивує. Знаю, що всі тіньовики у нас працюють исключительно під прикриттям людей в погонах. Да, хтось там уже через якісь общественні організації це легалізує. Ну, це таке діло. Проте ми не полишаємо моніторинг нелегальних гральних закладів і простежимо, коли принаймні виявлені нами незаконні точки припинять роботу. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
Резонансна справа про викрадення бізнесмена із Дніпропетровщини має всі шанси отримати статус висяка. І це попри втручання в історію перших осіб країни. Організатор, якого підозрюють у викраденні підприємця, світив не один десяток років за ґратами, а натомість чекає підвищення до керівної посади в СБУ. Привезли у відділок податкової поліції, почали допит з угроз, що якщо ти не підписуєш документи, ми тебе посадимо. Тюрму. Чи візьмуть колишнього ДФСника Панькова працювати до Служби безпеки і коли розслідування керованого ним кіднепінгу рушить із мертвої точки? Відповіді на ці питання за мить. Ця історія більше нагадує кіношний гостросюжетний детектив, та вона цілком реальна і сталася не у заокеанському Голлівуді, а в Україні. Йдеться про рейдерське захоплення Оливи на мільйони доларів та викрадення її власника податківцями. Привезли у відділок податкової поліції і почали допит з угроз, що якщо ти не підписуєш документи, не перепишеш компанію, ми тебе посадимо в тюрму. В тюрмі можуть бити, можуть насилувати, все що угодно може бути, і ми тобі там не допоможемо. Сам фіскальний скандал спалахнув наприкінці травня. Викрадений бізнесмен Кирило Суворов через майже місяць утримання зміг втекти із полону і розповісти про організатора кіднепінгу. На той момент першого заступника голови ДФС Дніпропетровської області Сергія Панькова. Причому він фактично і сам підтвердив факт позбавлення волі підприємця. Ми його могли вивезти куда-то і закрити, в підвал, ще где-то. Но ми розуміємо, що це завтра, вот это все буде розворот в отношении нас, що ми там його содержали. Ми його просто селим на одну із баз відпочинку возле міста Дніпра. І нікуди не прямо, просто він там живе. Та найцікавіше те, що Паньков назвав свої дії програмою захисту свідків. Натомість Кирило стверджував, що з нього кілька тижнів фізично знущалися і погрожували насиллям та в'язницею. Я думаю, що сотрудники Панькова вже б давно мене вбили і десь прикопали в лісі смузі. Вони били вас? Звісно, били. Були підзатильники, були ляпаси, були удари, звісно. Та навіть більше. Під прицілом фіскалів опинилася і вся родина Кирила. Тиск на мою родину відбувається. Яким чином? І хто це робить? Це приїжджають до моєї родини сотрудники Панькова і починають тиснути. От видайте нам Кирила, ми просто з ним хочемо поговорити. Після розголосу у ЗМІ вивчати причетність Панькова до викрадення чоловіка взялося ДБР. Відкрили два кримінальних провадження. Справу взяло під особистий контроль керівництво країни. Хто главний виноват? Панькова. Перший заступник голови фіскальної служби. Дніпропетровської області. Я позаймаюся цим питанням. Дякую, що ви мені повідомили і правильну справу робите. Враховуючи резонанс та контроль цього питання першими особами країни, відсторонення Сергія Панькова було лише питанням часу. А у разі доведення слідством його участі у рейдерському захопленні та викраденні людини, йому загрожував не один десяток років за ґратами. Натомість слідство, здається, наче завмерло на місці. Ба більше, сам Паньков вирішив змінити погони і подав документи для працевлаштування в СБУ. А ця звістка зібрала цілий натовп активістів під стінами ДБР з єдиною вимогою – об'єктивного розслідування. Ми хочемо нагадати представникам ДБР про таку людину, як Паньков, який виконував обов'язки першого заступника ДФС Дніпропетровської області. Він викрав людину та 20 день тримав її в заручниках, вимагаючи підписати підприємство на себе. Ми вважаємо цю ситуацію дуже резонансною, кручучою та вимагаємо, щоб розслідування було закінчено і щоб Паньков отримав те покарання, на яке він заслуговує. Після мітингу правозахисники рушили до СБУ, куди подали звернення щодо недопуску призначення Панькова на будь-які посади у відомчій структурі. Давайте подивимося. Для ознайомлення, так. Про те, чи не стане нова посада в СБУ способом уникнути відповідальності та вплинути на слідство. Стопкор стежитиме за перебігом подій. В Дніпрі ви знайшли перший в світі невидимий нагрівальний котел.
были выделены средства на котельные. Этих котельных установлено не было. Та навіть встановили пам'ятний знак на честь його винахідника – В'ячеслава Мішалова. Чому за три роки існування корупційної схеми винні так і не покарані? Та що вимагали місцеві активісти? Дивіться далі. Днями біля Дніпровської міської ради відбулася акція «Дніпро проти корупції». Дніпровський осередок СтопКору та представники інших громадських організацій вимагали від влади розслідування фактів дерибану міського бюджету колишнім секретарем міськради В'ячеславом Мішаловим. Три роки з того моменту, як в нашому місті один дуже вважаємий чоловік зумів зробити прекрасну акцію, а іменно построить два шикарных котла на 400 киловатт. Но самое что интересно, что этих котлов никто никогда не видел. Мішалов працював секретарем міськради у 2016-17 роках. За цей час фірми його дружини, батька та самого В'ячеслава виграли тендерів на майже півмільярда гривень. Найпоказовіша схема – встановлення котелень у навчальних закладах Дніпра, про що СтопКор вже робив велике розслідування. Тоді ми з'ясували, що фірми родини Мішалова отримали багатомільйонний підряд на цей проєкт. Ба більше, щонайменше дві котельні взагалі тільки на папері, хоч бюджетні гроші за них і сплатили. Всі знають, що цієї котельні немає, що в нас і в Вальдорфській школі її нема, що зникли десь гроші, немає ні обладнання, нічого немає. Ми сама нижча ланка, яка і навіть не контролює нічого, ми тільки можемо сказати, є чи нема. То по факту немає. То по факту нема. З вимогою розслідувати ці факти активісти встановили пам'ятну табличку біля будівлі міськради з нагадуванням, що тут працював В'ячеслав Мішалов, винахідник корупційно-нагрівальних технологій та невидимих опалювальних котлів. Деньги виділені, котелів немає. Можливо, завтра їх В'ячеслав Дмитрович встановить. Прекрасно, значит, мы свою работу выполним. Если он не установит то, что, допустим, должен, то тогда, опять же, не мы, а правоохранительные органы и суд, если они найдут состав преступления, то они решать будут. Реакція місцевих на встановлення такого пам'ятника корупції була схвальною. Він залишився біля входу в міськраду в нагадування правоохоронцям та діючій владі про пильну увагу громадськості до цієї теми. Ми б хотіли б Борис Альбертович, вас попросить, чтобы все-таки на этой сессии предложили создать депутатскую комиссию, которая все эти действия, по нашему мнению, изучит, даст объективную оценку и, конечно же, в последующем выдаче всей этой информации правоохранительные органы. Спасибо, я вас услышал. Я думаю, что в седьмом блоке мы это рассмотрим. Спасибо. Історія з котельнями – лише одна з багатьох схем, які працювали і продовжують працювати в місті. СтопКор готує нове розслідування щодо зібраних нами фактів. Подробиці дивіться у наступних випусках. П'ять місяців без заробітної плати. От денег нет, денег нет, денег нет. Відсутність пристойних умов праці. Ми до такої степені угнітені або придавлені. Ну, таке впечатлення, що ми просто кріпосні. Невідомі у балаклавах та десятки нарядів поліції. Що поняття, що вона прийде? Ви людей відволікати від вашого руху. Та найжахливіше – місто-мільйонник на межі техногенної катастрофи. Остановка заводу, не завжди можна її провести нормально. Це може бути якась аварія, це може бути вплоть до того, що до криміногенної ситуації. Що насправді відбувається у Харкові? Хто блокує роботу стратегічного підприємства? Та чи дійсно це може призвести до льодовикового періоду в місті? Не пропустіть сьогодні у СтопКорі. Це Харківський коксовий завод. Стратегічне підприємство Харківщини. Тисяча робочих місць, мільйони податків до бюджету. Майже сотню років завод був одним із виробничих флагманів цього регіону, допоки його не захотіли прибрати до рук сторонні.
До Стопко розвернулися працівники заводу. Майже півроку вони виживають без чесно заробленої зарплатні. А на самому заводі взагалі хаос. На годиннику третя ночі. Перед входом – з десяток автомобілів поліції. На прохідній – люди в масках. Як з'ясувалося пізніше, це слідчі дії, які правоохоронці чомусь вирішили провести під покровом ночі. Следователь производит осмотр имущества со взломом дверей, почему-то в абсолютно там не рабочее время, в то время, когда вообще следственные действия проводиться не должны. Ему были высказаны все эти замечания, но тем не менее все это продолжается. Причина этого всего, что предыдущий собственник хочет заблокировать работу завода и вот такими вот там действиями пытается всячески там повлиять на нормальну роботу предприятия. Ось що відомо на даний момент. Колишній директор коксозаводу Олег Журавський взяв декілька кредитів у банку під заставу майна підприємства. Але повертати гроші чомусь не поспішав. Натомість створив ще один коксовий завод – Слобожанський, який насправді існує тільки на паперах. Банк за великі борги забрав майно та передав новому власнику, аби люди продовжили працювати та не зупиняли підприємство. У відповідь Журавський подав позов до суду, стверджуючи, що нібито вся власність підприємства вже давно знаходиться у його розпорядженні і належить Слобожанському заводу. Саме це і призвело до блокування потужного коксохіму. Та повернімося до нічних подій. Знімальну групу на завод не пускають. Слідчий хоча й пообіцяв, так і не пояснив, що відбувається насправді. На місце прибувають патрульні поліцейські, яких викликали адвокати. Вони стверджують, насправді усе це не слідчі дії, а рейдерське захоплення. Ось такий у нас огляд. Тут є перевищення службових повноважень, є перевищення того, що зазначено в ухвалі. Крім того, в ухвалі ви ж побачили одне прізвище. Цієї особи тут немає, є інші особи. Працівники спецпідрозділу, які знаходяться в масках, вони блокують вхід і вихід до території заводу управління. Приїжджає слідчая група, яка производить осмотр, в кавичках, извините мене, имущества со взломом дверей, с непонятными абсолютно действиями, держат людей уже там значительно дольше рабочего времени. Наступного ранку біля входу на завод вирує людське море. Усіх непокоїть, що буде далі з їхніми робочими місцями. Відповісти на ці запитання міг би директор так званого Слобожанського коксохіму пан Карабань. Він якраз вибіг із території заводу. Та реагувати на обурення робітників він не став і швидко накивав п'ятами. А правоохоронець, який проводив слідчі дії, взагалі чомусь почав відхрещуватися від участі у нічній операції. Ми знаємо, що ви слідували. В даний момент, якщо ви знаєте, що ви слідували, що я слідуватель, то це ваше суб'єктивне мнение. На даний момент я знаходжусь на території міста Харкова, спілкуюся по телефону, ви мені трохи мішаєте. Водночас обурення місцевих працівників щоденно тільки зростає. Люди не отримують зарплату 5 місяців. Люди не мають можливості навіть приїхати на завод, займають друг у друга гроші. Слава Богу, у нас ще столовая працює, і люди після зміни ще йдуть, талони у людей зберігалися, вони йдуть поїсти. Понимаете, вони йдуть поїсти в столову, тому що він не знає, що у нього що вдома буде. У кожного із працівників заводу діти, жони. Діти хочуть, діти йдуть в школу. А рядом ребенок ест конфету, а наши дети не могут этого себе позволить, понимаете? Передат хотел это спасибо за Журавским, за то, что постоянно целыми годами задерживают зарплату. Постоянно обещают, войдите в мои положения, войдите в положение. Каждый месяц печь батареи закрывает. Стопкорівці, в свою чергу, передали всі виявлені порушення до прокуратури та поліції. Триматимуть ситуацію під власним контролем.